На сьогоднішній день нам з Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України надсилаються списки. Відповідно до зазначених списків ми вносимо цих осіб до нашої бази даних. Якщо буде встановлено, що особа повинна знаходитись на самоізоляції, будуть відповідно вживатися міри відповідно до діючого законодавства. На сьогоднішній день це стаття 44 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І санкція зазначеної статті складає від 17 до 34 тисяч гривень. Формування оцих списків також здійснюється і за інформацією поліцейських офіцерів громади. Громади надають, що певні громадяни протягом останнього тижня, наприклад, повернулись з-за кордону. Ну, але в списках їх, наприклад, немає. Тоді ми самостійно здійснюємо відвідування разом з медичним працівником, виноситься відповідне попередження про необхідність самоізоляції і так само ставиться на відповідний облік протягом цих двох тижнів.